Академія руху не раз виборювала перемоги в різних номінаціях регіонального театрального конкурсу «Січеславна», у тому числі і гран-прі. Цьогоріч академіки презентували пластичну драму «Дідух» за мотивами творів Василя Стефаника «Камінний хрест», «Похорон», «Катруся», «Злодій». В репертуарі театру українська класика займає чільне місце. Це Леся Українка, Тарас Шевченко, Микола Гоголь і сьогодні Василь Стефаник. Ми досліджуємо його творчість, тому що він сьогодення турбує в сьогоденні теперішнього часу, тому що він, як ніколи, своєчасний сьогодні. Ми зверталися вже до цих новел, досліджували. І зараз Олександр Гнатович об'єднав всі новели під одне, якщо можна так сказати, таке крило великого птаха, дідуха. Серед членів журі – театрознавці, котрі вперше завітали до Кривого Рогу. Однак і вони заочно знайомі з нашим пластичним театром. Достатньо складно в подібному жанрі, в подібній формі давати серйозний матеріал, давати літературну основу, да, яка тут є. Стефаник – надскладний автор. Ті, хто не вперше оцінює творчий доробок Академії руху, зазначають, що за 20 років існування театр сформувався в професійному плані, а у рівні виконавської майстерності стоїть на одному щаблі зі світовими пластичними театрами. Те, що я бачу сьогодні, це дуже зрілий театр. Театр, який знайшов свою мову, а це дуже складно. Це театр такого, як на мене, чистого жанру пластичної драми. І, як на мене, в цій виставі вдалося знайти баланс між елементами сюжету, які присутні в новелах Стефаника, і якоюсь загальною експресією, тобто те, що ми можемо назвати якимсь емоційним станом, який передає театр глядачеві. Це для України такий досить незвичний театр, бо у нас надзвичайно мало в країні театрів, які винятково пластичною мовою намагаються передати там сутність людського буття. Саме в цьому театрі ця мова така дуже-дуже вишукана і своєрідна. Підсумки 23-го фестивалю «Січеславна» будуть відомі по завершенні перегляду усіх конкурсних робіт.